Високоповажний пане міністр закордонних справ Естонської Республіки, радий вітати вас в Києві, шановні колеги. Насправді дуже приємно зустрічати справжніх друзів на своїй рідній землі. Хочу почати зі слів вдячності естонському народу, вам, вашому уряду, президенту, прем'єр-міністрці. Естонія дійсно є великим партнером України, великим другом України, допомагає нам в усіх напрямках. Зброя. Ми знаємо і дуже цінуємо, що Естонія вже передала зброї Україні на третину свого бюджету. І якщо брати на душу населення, то Естонія найбільше передала зброю Україні. І ми це дійсно, і люди, українці, і ми, як уряд, це дуже знаємо і цінуємо. Ми, звісно ж, вдячні за прийняття наших біженців, ми вдячні за гуманітарну допомогу і вдячні за велику адвокацію України на треку європейської інтеграції, отримання кандидатства, за підтримку також політичну. Ми задоволені активною нашою міжурядовою співпрацею. Я хочу передати, користуючись нагодою, дуже теплі вітання пані прем'єр-міністерці. І дійсно в нас хороший діалог. Я впевнений, по завершенні цієї війни будемо продовжувати, нарощувати і розвивати нашу двосторонню співпрацю. Dear Prime Minister, dear Denis, thank you for these warm words. And let me stress that the current new composition of Estonian government will continue the full-hearted support to Ukraine, and as a sign of that we will in the nearest future also decide upon a new package of weapons aid delivery.